Мої вітання, час кременчуцьких новин на Алтаві. На площі Незалежності вже монтують головну ялинку міста, а діти пишуть листи Святому Миколаю. Чим живе Кременчук, дізнавайтеся з кременчуцьких новин просто зараз. Сьогодні відбулася 53-я сесія міської ради. Впродовж 3 годин депутатський корпус розглянув майже 30 питань порядку денного і кілька депутатських звернень. Найбільш активне обговорення викликали питання розподілу землі для учасників АТО та функціонування пересувної екологічної лабораторії. Подробиці пленарного засідання у репортажі Олександри Демеденко. Розпочали хвилиною мовчання, вшанували пам'ять кременчужанина Сергія Кривченка, що загинув в зоні АТО. Після частини організаційної перейшли до питань робочих, затвердили порядок денний і заслухали депутатські запити від Володимира Шайноги, Дмитра Кравченка і Євгена Холода. Президенту України, Голові Верховної Ради України, депутатам Верховної Ради України 8-го скликання. Депутатський запит. Уже третій десяток років можливості відгороджуються від громадян усілякими юридичними бар'єрами, які дозволяють їм порушувати закон, займатися сумнівними оборудками та нехтувати інтересами простих виборців. Найбільш неподоланим з таких бар'єрів представляється інститут недоторканності. Наші виборці стурбовані тим, щоб така можливість не була втрачена. Вони вимагають, щоб їх інформували про кожний крок, зроблений в напрямку позбавлення недоторканності президента, суддів та народних депутатів. Далі своїм рішенням депутати припинили повноваження засудженого за хабар вже екс-депутата Василя Щобака. Потім слово взяв Віктор Бугайчук, депутат міськради і колишній голова ОДА. Запропонував ввести у склад виконавчого комітету нові обличчя з числа, так би мовити, громадських активістів. Пропонуємо вам внести в порядок денний наступної сесії міської ради від 25.11.14 пропозицію щодо введення до складу виконавчого комітету Парицького Миколи Миколаєвича, заступника голови комітету захисту конституційних прав «Вибір» і пропозицію громадського об'єднання «Євромайдан» Кременчук, Климчука Кирила. Хто ж такі ці громадські активісти, яких хоче бачити у складі виконкому Віктор Бугайчук? Для довідки, Микола Перицький за каденції Миколи Глухова працював у Кременчуці заступником міського голови з питань УЖКГ. Запам'ятався місцевим журналістам як такий, що забороняє представникам ЗМІ бути присутнім на нарадах у виконкомі. Взяв на себе функції дозувати інформацію для населення, тобто фактично ввів цензуру. Щоправда, після скандалу із журналістами переїхав до Криму, де за часів Януковича працював у структурі ЖКГ «Півострова». Найцікавіше те, що нині пан Порицький повернувся до Кременчука і тимчасово виконує, увага, обов'язки директора телекомпанії «Візит», тобто працює замість Олександра Мельника, який звинувачений у 2 замовних вбивствах – судді Олександра Лободенка та міського голови Олега Бабаєва. Інший претендент на місце у виконкомі – Кирило Климчук, відомий тим, що стріляв у бізнес-конкурента та причетний до спроби викрадення члена правого сектору Максима Левчука. Хочу також проінформувати всі, що окрім названих кандидатур, які озвучив Віктор Михайлович, іще надійшли ряд кандидатур. Ось всі пропозиції. Тим більше, що по поводу Порицького кандидатура надійшла у п'ятницю після обіду. Всі депутатські комісії закінчили роботу. Тепер, відносно тих подань, які надійшли, в жодному поданні до подання не приложена об'єктивка. Ми не знаємо громадянство даних людей, ми не знаємо їх місце проживання, не указано місце роботи, в окремих тільки приналежність до якихось політичних сил. Скажіть, будь ласка, що я повинен, депутати, вам пропонувати? Тому я пропоную такий варіант, і я про це говорив громадськості. Наслідуючи сесію міської ради, я, користуючись 42-ю статтю закону, внесу пропозиції по складу виконавчого комітету. Обговорять на засіданні президії всі депутатські комісії і поставлю на голосування. Далі депутати затвердили рішення про виконання міського бюджету за 9 місяців поточного року. Маємо значну суму невиконання. Причини очевидні – непрацюючі промислові підприємства і економічний спад в країні. Щоправда, нагальні потреби такі фінансуються. Так, своїм рішенням депутати затвердили відповідне рішення виконкому про виділення коштів у сумі 60 тисяч гривень на реабілітацію пораненого в зоні АТО кременчужанина Олександра Коваленка.
Бурхливим було обговорення питання надання земельних ділянок учасникам АТО. Була озвучена пропозиція провести у місті інвентаризацію земель і обрати для учасників АТО ділянки ближчі до центральної частини і де буде зручно провести комунікації. Ми даємо доручення, ми з Віктором Васильовичем тільки що порадились, ми даємо доручення земельним ресурсам і архітектурі шукати всі інші ділянки, які можуть бути використані під індивідуальне будівництво і розподіляти їх будемо міською радою. Але на сьогоднішній день по цій земельній ділянці, про яку говорить, уже 45 заяв є. Ще одне активно обговорюване питання стосувалось функціонування пересувної екологічної лабораторії. Точніше, виділення на її вдосконалення 142 тисяч бюджетних коштів. Деякі депутати, що мають відношення до промислової галузі, а отже не зацікавлені, щоб громадськість знала про рівень забруднення атмосферного повітря, виступили проти фінансування лабораторії. Були й такі, що виступили за. Взять Рейнку, та там, вибачте, Шанхай. Там приміняють такі технології, і випаровується краска, ацетони, пінопласти роблять, все що угодно. Влада повинна це тримати під контролем? Повинна. Можуть вночі викидувати. Ми повинні оперативно працювати, я підкреслю, бо мова йде про здоров'я. Повинні. Втім, більшістю прийнято рішення не фінансувати лабораторію. Завершуючи пленарне засідання, Васильівко зазначив. Я відчуваю сьогодні і по залу, і по місту про те, що всі почувствували так, дихання виборів. Почувствували, відчули. Да? А от після, десь в першому кварталі будуть зміни до Конституції, появляться проекти нових законів і про вибори Верховної Ради, і про вибори місцевих органів влади. Будемо читати і будемо орієнтуватися і все інше. Але разом з тим, я б хотів, шановні колеги, запропонувати вам, а можна навіть поставити вимогу про те, що згідно закону, депутати, будь ласка, до кінця року здайте звіти у апарат Ради про виконання своїх депутатських повноважень. 53-я сесія міської ради 6-го скликання оголошується закритою. Слідуюча сесія 23 грудня. Кременчуцькі активісти занепокоєні жорстоким поводженням з тваринами. На стихійних місцях зооторгівлі перекупники беруть гроші у господарів кошенят та цуциків і обіцяють пристроїти їх у добрі руки. Захисники тварин твердять, насправді реалізатори позбуваються свого товару. У найкращому випадку залишають на вулиці. У міськвиконкомі кажуть, боротимуться з такими горе-бізнесменами за допомогою міліції. Цими вихідними відвідувачі придніпровського ринку могли помітити ось такі написи на деревах – торгівля тваринами заборонена. А сама зооторгівля тепер перемістила ще далі від ринку. Причину таких змін, як виявилось, не знали і самі продавці. Ви знаєте, чому вам заборонили там біля ринку? Я займаюся птицею Даша, не знаю. А ви мені скажіть. Ми приїхали сьогодні, люди тут сидять, ми сюди перейшли. Ми так толком не знаємо нічого. Сказали, що цей ринок для животних скоро взагалі закриють. Ми так поняли, як типу, в парку общественне місце і щоб тут щось може. Куди переселять, вас не сказали? Не сказали взагалі нічого. Насправді ж причин дві – жорстоке поводження перекупників з тваринами, а також стихійна торгівля ними на вулицях міста. Тож це серйозно і просто оголошеннями це не вирішити. Тому сьогодні у стінах міськвиконкому обговорювали ці проблеми, а також шляхи їх вирішення. Проблема з перекупщиками у нас в місті вже существує роки 3-4. Когда уже откровенно стали такие случаи вопиющие, когда начали высыпать в мешках на железнодорожные пути и так далее. То есть круг этот, к сожалению, он очень узкий. Это 10 человек максимум. Тож вирішили наступний – торгувати тваринами тепер можна тільки на спеціально відведених для цього місцях. У Кременчуці – це Новоіванівський ринок. Дотримуватися цього рішення продавцям допоможе міліція. Штраф у разі порушення правил може досягти 1700 гривень. Такі кроки, вважають посадовці, дозволять відсіяти з лав продавців-перекупників, а також додадуть впевненості містянам, що вони беруть у дом здорову тваринку. Слід додати, що у майбутньому місця продажу тварин розширять, але на це потрібен час. І далі у випуску – огляд кременчуцьких інтернет-видань. Полтавська міськрада позбавила Йосипа Кобзона звання почесного громадянина Полтави. Про це повідомляє сайт Кременчуцького телеграфу з посиланням на Уніан. Рішення сьогодні ухвалили депутати Полтавської міськради на сесії. Активісти зібрали майже 500 підписів полтавців. Люди невдоволені антиукраїнською позицією радянського співака, яку він неодноразово публічно висловлював. Нещодавно Кобзона також позбавили звання почесного громадянина Кобиляк та Дніпропетровська.
Дніпропетровська, повідомляє Кременчуцький телеграф. І інтернет-ресурс «Кременчук Тудей» повідомляє. У Кременчуці весільний салон подарує сукні для наречених бійців АТО. Ініціаторка акції, власниця салону, сподівається таким чином подарувати гарний настрій майбутнім дружинам військових. Салон планує подарувати 5 суконь, втім поки що за 2 тижні від початку акції жодна з кременчужанок не пристала на пропозицію. Новорічні свята вже не за горами. Підтвердження тому – розпочати монтаж головної новорічної ялинки Кременчука. До робіт працівники комунального підприємства «Благоустрій» Кременчука приступили ще у понеділок. За традицією, ялинка прикрашатиме одну з центральних площ міста – площу Незалежності. Більше знає Тетяна Андрієва. До новорічних свят ще більше місяця. І, на думку кременчужан, святкову ялинку встановлювати ще зарано. Але з такою думкою не погоджуються на підприємстві «Благоустрій Кременчука». За словами директора підприємства Івана Москалика, все відбувається згідно плану заходів. Від учора розпочато монтаж ялинки. Поки що на площі Незалежності вималювався лише каркас від новорічної красуні. З урахуванням мінливої зимової погоди всі роботи сподіваються завершити до 15 грудня. Щоб вже 19 грудня на Святого Миколая красуня ялинка зібрала навколо себе і дорослих, і малих. Ялинка трохи обновиться. Однозначно ми трохи додаємо хвої, тому що за 5 років, которой вот уже елка эта ставится, хвоя пришла, ну, физически износилась, естественно, поэтому будет добавлена хвоя. Однозначно будет внесены некоторые новшества в освещение. Это новогодние гирлянды. Також зміни торкнуться і огорожі, яку виставляють навколо ялинки. Замість металевого паркану вже виготовили симпатичний дерев'яний, який буде прикрашено гірляндами із хвої. Буде замінено і святкові щити, які за 5 років свого існування вже втратили естетичну привабливість. І ще одна приємна новина, яку ми почули від Івана Москалика. Дерев'яні сани і сяючий красень олень, які так сподобались кременчужанам, знову прикрашатимуть ялинку. Минулої зими вандали розтрощили оленя і розламали сани, але комунальники врятували їх і подарували друге життя. Я чому і сказав за нове ограждення, яке ми робимо. Ми робимо його з таким учетом, щоб сані з оленем і ті сані дерев'яні, які у нас були в минулому році встановлені, вони стояли за цим забором, і несознательні горожани не лезли і не пытались оседлать там те же того же оленя, те же сани. Поэтому я надеюсь, что в этом году не будет таких вандальних поступках з нашим новогоднім імуществом, которое есть. Тож кременчужанам залишається лише зачекати. І вже через 3 тижні побачимо оновленою нашу улюблену красуню ялинку. На подарунки від Святого Миколая вже чекає малеча Кременчуцького обласного дитячого психоневрологічного санаторія «Славутич». У рамках благодійної акції «Святий Миколай дітям» волонтери молодіжного парламенту Кременчука сьогодні завітали до соціального закладу і допомогли дітям написати листа і намалювати бажаний дарунок. Як дітлахи проводили час із активістами, бачили наші кореспонденти. Радісний сміх та веселий настрій сьогодні подарували помічники Святого Миколая дітям, які перебувають в санаторії «Славутич». Волонтери молодіжного парламенту Кременчука розважали дітлахів, грали з малечої в ігри і навіть провели для дітвори майстер-клас із бітбоксу. Звісно, діти улыбались, радувались, це дуже приємно теж. Щось дарити необычне, перший раз – це... И тем более на живое это всегда интересно и запоминающее такое. Я готов дальше выступать в других заведениях для детей, дарить радость. Ну, готов, конечно, конечно. Настала найприємніша мить розважальної програми. Дітлахи за допомогою молодих людей взялися писати листи Святому Миколаю і малювати подарунки, про які вони мріють. Я хочу, щоб Миколай принес мені подарок, костюм Чоловіка-паука. Хочу лего, поезд і базу. Ну, і ще там придумав самоліт. Тетрис, телефон, альбом та кроски. Я хочу себе куклу. Теж кукла, Monster High. Платі, я зовут Катінар. Підсумку 29 яскравих листівок сьогодні відправилися до штабу молодіжного парламенту. Тепер на волонтерів чекає нелегке завдання, а саме здійснити мрію кожної дитини, щоб у святковий день хлопчики і дівчатка отримали бажаний дарунок. Для цього активісти опублікували
публікують листи і малюнки у соцмережі ВКонтакті, в групі «Марафон написання листів Святому Миколаю» та очікуватимуть на тих, хто відгукнеться. Маємо вже результат після першого марафону. В будинку дитині 13 дітей нас малювало, і вже 8 людей відгукнулися, крім чужан нашим, на наші заклики допомогти подарувати дитячу мрію. Тому маємо надію, всіх закликаємо, у кого є бажання та добре серце, заходьте в нашу групу «Марафон написання листів» та даруйте свої подарунки дітям. Про перевагу отримання вищої освіти в Литві дізналися учні 4-го ліцею. На запрошення навчального закладу до Кременчука приїхали представники Вільнюського колегіуму. Про реалії євроосвіти з вуст деканів університету прикладних наук – наступний матеріал. Вільнюський колегіум – університет прикладних наук – найкрупніший державний навчальний заклад Литви. На 7 факультетах навчається 8 тисяч студентів. Втім, з України – жодного. Нам дуже важливо почати це співробітництво з школами, середніми школами, з гімназіями, тому що ми просто хочемо пропонувати одну з можливостей студентам, учащимся України, спробувати і почати європейське вище образування. Декани трьох факультетів Університету прикладних наук з Литви приїхали до Кременчука на запрошення ліцею номер 4. Вищий навчальний заклад, будемо говорити по-їхньому, це першого рівня, тобто вони дають бакалаврат. Але я думаю, що для нас цікава буде ця співдружність як і в методичному, так і в науковому сенсі. Можливо, це зацікавить когось із наших дітей, але вчителів, я думаю, що однозначно. У Вільнюському колегіумі отримати освіту можна як за денною формою навчання, так і дистанційно, за індивідуальним графіком. Не надо так понимать, что дистанционное обучение оно проходит без контакта. Контакт тот бывает тогда, когда защищается дипломная работа. Навчання триває протягом 3-3,5 років. Дисципліни викладають на англійській мові. Студенти мають можливість отримати подвійний диплом. Щоб отримати joint degree, це совместний диплом бакалавра, ви повинні будете рік вчитися в Литві, полгода в Португалии, полгода в Эстонии. На каждый факультет, как каждая общеобразовательная программа, хочет, чтобы студенты ехали и учились в других странах Европейского Союза. Перевагою Университету прикладных наук є й те, що студенти ще під час навчання починають працювати. 90% студентов уже со второго курса работает по той специальности, которую они выбрали уже в компаниях. Вартість євроосвіти у Вільнюському колегіумі не дешева за українськими мірками. Стоимость обучения у нас 2000 евро в год. Вам може сказатися немножко смішним, тому що ви не думаєте по європейським міркам. Якщо ви будете вчитися в Данії, це вам буде стоїть 8 тисяч євро. Якщо будете вчитися в Англії, це вам буде стоїть 14 тисяч євро в рік. Проте студенти Литовського вишу, працюючи, мають можливість самостійно сплачувати за навчання. Кременчуцькі школярі зацікавилися пропозицією литовських освітян. З європейською освітою та євродипломом буде легше і в нашій державі, і в інших державах Європейського Союзу знайти собі добре оплачувану професію. Мене зацікавила пропозиція тим, що це в мене буде диплом європейської освіти, і він буде признаний у всьому світі. Я дуже люблю Україну, і я після навчання за кордоном хочу приїхати, повернутися і працювати тут, підтримувати свою державу, робити все заради її розвитку. І наостанок традиційна інформація про погоду. Завтра у Кременчуці хмарно з проясненнями без істотних опадів. Вночі до мінус 8, вдень до мінус 4. Такі дані ми отримали з Полтавського гідрометеоцентру. Телефонуйте на наш редакційний номер 780818, якщо вам є що сказати. А з якими подіями відзначиться середина тижня, дізнавайтеся з кременчуцьких новин уже завтра. Ми триматимемо вас у курсі. Щасти!